Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Генералісіміс Шайхет попав. Відео звернення щодо зрадника в оригіналі. Всім привіт. Днями відбулася подія, від якої, чесно сказати, я просто в черговий раз... Я в засобах масової інформації побачив про те, що президент України за поданням міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка присвоїв чергове спеціальне звання генерал поліції 3-го рангу очільнику поліції Миколаївщини Сергію Шайхету. Ну, якщо ви просто візьмете і загугліте прізвище Шайхета, то ви побачите декілька інформацій від журналістів про те, що цей Шайхет в перші дні вторгнення, він попросту, як і інші очільники обласних управлінь поліції, де відбувалися бойові дії, втік з території обслуговування. Це про це говорив навіть сам генерал Марченко у своєму інтерв'ю. Також про це говорять місцеві мешканці, які бачили це все своїми очима, і співробітники патрульної поліції, які залишилися в місті Миколаєві. Навіть Євген Жуков, очільник патрульної поліції України, писав про те, що Шайхет втік з міста Миколаїв і кинув своїх підлеглих на призволяще. Але Клименко підписав подання на ім'я президента України, і президент присвоїв цьому упирю звання генерала поліції. Знаєте, у мене складається таке враження про те, що Клименко очолив себе такими, знаєте, мнімими героями, для того, щоб виправдати свою бездіяльність як очільника Національної поліції. Ви ж всі пам'ятаєте про те, що Клименко втік в перші дні російського вторгнення до Львова. І зараз він такими ж героями себе очолює і клопоче про присвоєння їм звання генералів. Ну це просто повний трешак, який зараз відбувається в Національній поліції. В той же час Кім на нараді виступив проти Шайхеда, який курується Татаровим та Єрмаком. Втім, його не послухали. Кім бачив, хто такий Шайхет, Марченко попереджав. Юна Зарук пише, часть вторая, в основному про малодушие і цинізм. А от в Николаєві происходила совсем друга історія. Пока наша 59-я бригада прорывалась к Николаєву через уже захвачений Антоновський мост, Сергій Шайхет, начальник обласної поліції, собирає личний состав і говорить примерно следующее. Поліція вне політики, охраняє райотделы. Корт охраняет базу. В общем, Донецко-Луганский сценарий 2014 года. И исчезает со связи со своими подчиненными. Об этом публично заявил Евгений Жуков, позывной маршал. Об этом на селекторе с участием президента говорил глава военной администрации Николаевской области Виталий Ким. Об этом знают все в Николаеве. Сколько раз он уезжал и отключал связь, и потом его возвращали. Вопрос сложный. Одни говорят 3 раза, другие 5. Виталий Ким много раз пытался продавить назначение Виталия Данила вместо Сергея Шайхеда. Данила, глава патрульной полиции Николаева, смог организовать личный состав на активное сопротивление. Но Ким так и не смог пролоббировать смелого патрульного вместо Шайхеда. Почему? Татаров, тот самый молодец из офиса Ермака, все время отбивал своего кореша. И это позор. Кровь воюющих и не сбежавших – это ничто для таких, как Татаров. Как было ничто для него кровь нашей небесной сотни. На совести Шайхеда захваченный россиян райотдел в Снегиревке. Там держали пленных российских военнослужащих. Россияне совершали маневры и зашли в Снегиревку. Но пленных сумели вывести. А так как Сергей Шайхет был в очередных бегах или в спортзале с отключенным телефоном, полицейские райотдела не получили команду на отход и вывоз оружия, и все попали в плен. И что? Где ДБР, которая эвакуировалась в Кропивницкий? Где ВБ министерства? К чести погибшего министра Монастырского, он 5 раз пытался уволить Шайхеда. К чести старших офицеров полиции Украины, они демонстративно не общаются с Шайхедом. Своеобразная корпоративная фронда. Война, старшая масть. Ты или герой, или предатель. К СБУ вопрос. Публичные высказывания и указания Сергея Шайхеда о том, что полиция вне политики – это трусость, малодушие или соглашение и договоренность с ФСБ. Еще раз, когда в Николаев приехал Зеленский и спросил начальника СБУ Николаевской области, кто сбежал, тот тупо соврал президенту. Возможно, Зеленский забыл о
о том, как Виталий Ким докладывал об отсутствии Сергея Шейхеда на селекторе, но можно поднять запись. То, что такие как минимум малодушные люди, как Сергей Шейхед, остаются на руководящих постах, это циничное оскорбление тех, кто воюет и умирает за Неньку. Это аморально, как минимум. Николаевцы, я знаю, что вы многие можете рассказать про Сергея Шейхеда, но вам страшно. Расскажите мне в личку. Кровь, пот и слезы и жертвы наших героев не любят лицемерие. Публично обращаясь к нашему верховному главнокомандующему Зеленскому, руководителю СБУ Василию Малюку и к депутатам ВР, расследуйте действия Сергея Шейхеда и доложите обществу публично о результатах. Может, все, что мне рассказали десятки людей от патрульного до генерала, это заговор, вранье, и нам необходимо извиниться, а вам его наградить орденом за мужество? И в завершении даже маршал удалил из интернета свой пост. Давление системы. Ему не страшно воевать с врагом внешним, но так мы с вами, победив Россию, построим только Новороссию, и все наши жертвы превратятся просто в ничто. До встречи, друзья. Ставьте подобайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Переможем разом.